Вітаю вас у суботньому випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Урочисто відзначили День Незалежності. Священний дарунок – мощі Миколи Чудотворця. Сесійні рішення депутати засідали. Роботи з благоустрою приводять до ладу. Веломарафон – стежками опришків. Вода цвіте. Чи варто очищати? Молитвою за Україну. Так зустрічало Закарпаття світанок Дня Незалежності. Головне бажання усіх, хто прийшов привітати Україну, щоб нарешті в нашій державі запанував мир та спокій. У святковий день в обласному центрі багато української символіки. Герб з хризантем, справжні козаки та чарівні українки з жовто-блакитними прапорами. Артисти заслуженого академічного закарпатського хору співали пісні та читали вірші Шевченка. Мукачево також долучилось до святкувань. В місті традиційно пройшов парад вишиванок. Він стартував від пам'ятника Олександру Духновичу, а фінішував на площі Кирила та Мефодія. Крім того, у центрі відбувся спільний молебень представників релігійних конфесій міста за мир, Україну та її народ. На Хущині святкові заходи, присвячені Дню Незалежності, розпочалися ще напередодні свята у районному будинку культури. Не обійшлись урочистості без відзнак та святкового концерту. Тож більше про те, як відзначили державне свято, дивіться далі. Свято Незалежності країни завжди особливе. Україна, рідна, мила, не маєш спокою ніколи. Яка в тобі страшенна сила, що й досі ти терпиш в неволі. Урочисті заходи, присвячені Дню Незалежності та Державного прапору України, відзначили і в Хусті. Відкрили свято гімном України в виконанні хору працівників культури району. Опісля хвилина мовчання, якшана тим, хто віддав за волю життя. Без сумніву, це був нелегкий період для нашої країни, як і для кожного із нас. Тут присутні. На українців чекає ще багато випробувань та розчарувань. В історії дуже мало прикладів, коли перетворення держав відбувалося швидко. Тож, давайте разом із вами бути налаштовані терпляче та оптимістично. Учасникам АТО кращим працівникам у різних сферах вручили грамоти та подяки, як районні, так і обласні. Передали на урочистостях і відзнаки президента України. Яскравих барв святкуванню Незалежності додав концерт за участі місцевих талантів та заслуженої артистки України Мирослави Сливки. Не вразити присутніх і театральна вистава Народного театру імені Всеволода Майдану. На сам кінець усі помолилися за Україну, за її спокій та краще майбутнє її народу. Особлива літургія та безцінний дарунок. У Свято-Вознесенському монастирі, що в селі Чумалево, блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель Української православної церкви, очолив богослужіння. А згодом монастирю передав на вічне зберігання ковчег з мощами святителя Миколи Чудотворця. Також у цей день своє 50-річчя відзначив уродженець Закарпаття, керуючись справами Української православної церкви митрополит Антоній. Про особливу подію більше розкаже Світлана Бабуська. Митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви, очолив божественну літургію у Свято-Вознесенському жіночому монастирі в селі Чумалево Тячівського району. Пане, це щоб ви трудились на Божу славу. Митрополит Антоній родом із Чумалева, з дитинства разом з батьками відвідував Вознесенський монастир. За словами владики, саме тут відбувалось і його духовне зростання. Я дуже щасливий, що незважаючи на те, що мені 50, я ще дитина, тому що живуть батьки, батько, мати, і я завжди відчував їх ласку і любов своїх односельчан, наших закарпатських людей, які глибоко віруючі, які по своїм природі, по вихованню є православними людьми. Предстоятель Української православної церкви митрополиту Онуфрію співслужили митрополити, архієпископи та єпископи з усіх куточків України. Митрополит Онуфрій з нагоди ювілею удостоїв митрополита Антонія права носіння другої панагії. Ми приїхали в цю святу обитель, щоб поздоровити владику
Антонія, юбіляра з його днем народження, щоб помолитися за цей прекрасний край Закарпаття, за цих добрих людей, боголюбивих, і за всю нашу українську землю. І всіх вітаю і з релігійними святами, і з громадянськими святами. Нехай Бог всіх благословить. Митрополит Антоній каже, ще з дитинства разом з батьками відвідував цей монастир, а у свій ювілейний день на вічне зберігання до його стін передає ковчег з мощами святителя Миколая Чудотворця. Для мене, як відповідати, що монастиря, все це святити, я буду це робити кожен ранок, вечір, прикладуватися до мощей, просити Бога за світ, здоров'я кожного із нас, починаючи з відстоятеля. За словами владики, він передав цю святиню на Закарпаття, щоб Свято-Вознесенський монастир став тим місцем, куди приїжджатимуть поклонитися святителю чимало християн. У Мукачеві урочисто відкрили меморіальну дошку видатному живописцю, народному художнику України, почесному академіку Національної академії мистецтв України Золоту Номичці. Вшанувати пам'ять яскравого представника сучасної школи живопису, який своєю творчістю та громадською діяльністю сприяв розвитку культури та мистецтва міста та краю, прийшло чимало друзів, рідних, мистецька громада Закарпаття. Меморіальна дошка з'явилась на будинку, де жив митець. Перше засідання Хуської районної ради під головуванням новообраного голови Юрія Іванча пройшло спокійно. Першим відзвітував начальник фінансового управління Хуської РДА. Також про роботу звітував начальник управління соціального захисту населення. Які питання обговорювали та які рішення приймали, детальніше розкаже Вікторія Василинець. Третє засідання восьмої сесії Хуцької районної ради сьомого скликання пройшло під головуванням новообраного голови ради Юрія Іванча. Сесія чи не вперше за довгий час пройшла спокійно. Всі винесені питання попередньо обговорили та опрацювали на комісіях. Майже всі питання порядку денного, які були винесені на третє засідання восьмої сесії, вони були вирішені. Першим на засіданні відзвітував начальник фінансового управління Хуцької райдержадміністрації Іван Губель. Говорив про виконання районного бюджету за перше півріччя поточного року, відзначив, що протягом січня-червня 2017-го до районного бюджету по загальному та спеціальному фондах надійшло податків, зборів більше аналогічного періоду минулого року на 73,2%. Звіт головного фінансиста району депутати затвердили, після чого внесли зміни до бюджету на 2017-й. Наступним про роботу звітував начальник управління соцзахисту населення Михайло Мойсей. Станом на 1.7.2017 року по статистичним даним заборгованості в районі немає. Значить, нами проводиться відповідна робота по укладанню колективних угод. Звіт заслухали та одноголосно затвердили. У післямови йшла про підготовку районних закладів освіти, культури, охорони здоров'я та інших об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період на 2017-18 роки. Виконуючий обов'язки начальника відділу ЖКХ та будівництва Василь Чопай зазначив, що на 85% заклади до зими готові. Про стан боротьби із злочинністю та охорону громадського порядку на території Хущини також депутатів проінформували. Крім того, внесли обранці зміни до складу постійних комісій, це з питань бюджету, питань законності, правопорядку, регламенту та депутатської етики, а також питань соціально-економічного розвитку. За 22.00 отримала 100, голосувало 2, рішення прийнято. Виникла й необхідність звернутися до керівництва області з проханням щодо фінансової підтримки району. Звичайно, складна ситуація зараз із виплатою і заробітної плати технічним працівникам, і оплату за енергоносії у відділі охорони здоров'я. Ви були самі свідками, що оці питання бажано би вирішити на протязі якогось невеличкого періоду часу. Щодо суми, яка необхідна Хуцькому району для вирішення нагальних проблем, то це 36,5 мільйони гривень. У ході засідання голова Хуцької райдержадміністрації Назарій Павлій запропонував депутатському корпусу направити ще одне звернення вже до Хуцької міської ради. Пропозицію підтримали. Далі пряма мова. Певна частка коштів на утримання будівель, які відносяться до обслуговування населення району і міста, то витрати йдуть тільки за рахунок районного бюджету і тої субвенції на початку року, яка направляється місту. Але в місті зараз є кошти, і за рахунок того, що є нагальна проблема у фінансуванні відділу охорони здоров'я, то ми попросимо депутатів міської ради підкласти своє плече і допомогти профінансувати відділ охорони здоров'я і не допустити якихось заборгованостей, які можуть виникнути.
По всіх питаннях районні депутати ухвалили рішення, тож засідання сесії закрили. Теплі кредити в Україні взяли понад 300 тисяч родин. З жовтня 2014 року близько 320 тисяч сімей в Україні скористалося урядовою програмою теплих кредитів на загальну суму понад 4 мільярди гривень. Зокрема, найбільшу популярність має утеплення індивідуального житла. Цим напрямом програми скористалося близько 210 тисяч сімей, залучивши на енергоефективні матеріали і обладнання 3,5 мільярдів гривень. Повідомляє управління комунікації, зв'язків з громадськістю Держенергоефективності. Крім того, понад 21 тисяча приватних домогосподарств отримали в банках 367 мільйонів гривень на встановлення твердопаливних котлів. На Закарпатті водій, що перевозив трьох громадян Бангладеш без документів, намагався відкупитися хабарем. Щоб уникнути відповідальності за порушення прикордонного режиму, азійці спробували підкупити прикордонників Чопського загону, проте спроба не вдалась, а проблему правопорушників побільшало. Затриманих доставили до відділку прикордонної служби Ужгород для з'ясування обставин правопорушення та притягнення до адміністративної відповідальності. Наразі справою займаються представники поліції, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Горів потяг. Між хуськими селами Стеблівка та Сокирниця виникла пожежа в приміському потязі Королево-Тересва. Загорання, що виникло під час руху, моторному відсіку помітив машиніст. Він зупинив потяг та, відчепивши вагон кабіну, разом з іншими працівниками організував евакуацію людей, що на той момент перебували у вагонах. Також до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів залізничники організували гасіння пожежі за допомогою вогнегасників. Наразі рух залізницею повністю відновлений, травмованих та загиблих немає. В Іршаві тривають роботи з благоустрою. Незважаючи на проблеми з надходженням коштів до міської скарбниці, тут, як і запланували, роблять комунальні дороги, викладають бруківку і тротуари. Над тим, аби змінити місто, працюватимуть і надалі. Що вже вдалося зробити в місті, бачила Алла Легеза. Вже півстоліття пані Валентина проживає на Підгірній в Іршаві. Каже, асфальтованого автошляху на цій вулиці взагалі ніколи не було. Проїхати крутою ґрунтовою дорогою тут могли тільки машини із високою посадкою. Зараз же її засипали щебенем, а за кілька днів вулицю Підгірну заасфальтують із нуля. Я тут живу вже 45 років. І завжди ходила по цій дорозі. Ну, в принципі, яка тут була дорога? Дорога була возова. Знаєте, як раніше ходили з паличкою на плечі і возом. Така була сільська, проста дорога пішохідна. Ну, тепер вже ми вийшли на хороший результат. Нещодавно у місті капітально відремонтували ще кілька доріг. Паралельно приводять до ладу в Іршаві сьогодні не тільки автошляхи, але і тротуари. Пішохідну доріжку облаштовують на вулиці Феденця. Тротуари на нашій вулиці робили в кінці 80-х років. Так, непогано поклали асфальтовий тротуар, але час своє зробив і треба було поміняти тротуари. А вулиця в нас дуже оживлена, дуже такий жвавий рух, багато народу ходить у кінці вулиці лікарня, і тротуари було необхідно зробити. Як запевняє заступник Іршавської ОТГ Олександр Куртинець, якби не фінансові труднощі, роботи б проводили набагато активніше. У програмі соціально-економічного розвитку передбачений значний обсяг робіт, але поки що через проблеми із надходженням акцизного збору до міської казни не все заплановане вдається виконати. Акцизний податок до нас надходив, кожен місяць заходило більше, ніж 600 тисяч. На даний час надійшло тільки 8,6% надходження. І це дуже, дуже погано, поза як у нас було заплановано багато робіт по благоустрою, по інших об'єктах, але незважаючи на це, міськрада знайшла кошти. Як запевнили Іршавську ОТГ на нараді «Вода», на початку вересня кошти повернуться у місцеву казну. Фінансова проблема виникла через збій в програмі. Тож, ймовірно, до кінця року за сприятливих погодних умов заплановане вдасться реалізувати. На Закарпатті призначили нових військових комісарів Бергівського, Великоберезнянського та Іршавського районних військових комісаріатів. Комісарів представив полковник Богдан Череміський під час службової наради з посадовими особами військових комісаріатів області. Ними стали майор Сергій Зейкан, який очолив Бергівський ОМВК, майор Віктор Гресь, який став військовим комісаром Великоберезнянського РВК, та майор Євген Кугут, який керуватиме Іршавським РВК.
За майже 500 прихованих пачок цигарок українець поплатився мікроавтобусом. Незаплановано завершилась для українця поїздка до Європи. Спробувавши незаконно перемістити через кордон тютюнові вироби, він із Словаччини не дістався і цигарок позбувся навіть свого автомобіля. 25-річний українець намагався приховати в даху кузова та лівій боковині автомобіля 480 пачок цигарок. Загальна сума конфіскату склала понад 205 тисяч гривень, повідомляє прес-служба Чопського прикордонного загону. Новий інтернет-вірус ламає комп'ютери через Facebook Messenger. Під загрозою опинилися користувачі Windows, Mac, Linux, а поширюється вірус через популярний додаток Facebook Messenger. Фахівці з безпеки радять, якщо вам у Facebook прийшло повідомлення з посиланням на відео, неважливо від кого, нехай навіть і від близького друга, не переходьте за посиланням. Фейковий сайт і встановлює шкідливе програмне забезпечення, хоча точний механізм поширення шкідливих програм невідомий. Фахівці припускають, що хакери використовують зламані облікові записи, захоплені браузери або клік-джекінг. Служба безпеки соцмережі Facebook щодня закриває мільйон акаунтів, більшість з яких створена спамерами, шахраями та хейтерами. Про це розповів керівник відділу безпеки Алекс Тамос. За його словами, таким чином соцмережа демонструє свою здатність гарантувати безпеку користувачам, а не лише впроваджувати безпекову політику. Однак, враховуючи те, що Фейсбуком користується понад 2 мільярди людей, розробникам все одно не вдається прибрати усіх потенційних загрозливих суб'єктів. Та іноді вони можуть вилучити акаунти, фото, відео чи дописи, які не становлять жодної небезпеки. Європейські політичні лідери у свою чергу неодноразово зверталися до творців Facebook із тим, що соцмережа має надто слабкий захист і дозволяє терористичним організаціям легко розповсюджувати свої дані та планувати напади. На закиди опонентів Стамос відповідає, що разом з усім політика безпеки має співвідноситися із законодавством сотні країн, користувачі з яких мають свої профілі. Замість школи-інтернату – спортивна академія. Заклад у Рахівському селищі Великий Бичків планують реорганізувати. Головна мета такого кроку – популяризувати здоровий спосіб життя серед молоді та відновити колишню славу закарпатських спортсменів. Більше розкаже Ірина Ковальчук. На 500 вихованців розрахована Великобичківська школа-інтернат, але наразі тут навчається 180. Контингент – діти з малозабезпечених, багатодітних, неповних сімей, діти, батьки яких опинилися в складних життєвих обставинах. Школи-інтернати знаходяться в стадії реорганізації, і наш заклад не є виняток. Ми перебуваємо в процесі реорганізації, є різні пропозиції. Ми, колектив, підтримав таку ідею, щоб ми реорганізувалися у школу з поглибленим вивченням окремих предметів. Ну і, зокрема, виходячи з контингенту дітей, краще нам тут розвивати саме спортивний профіль, технологічний профіль. Футбольне поле, два волейбольні, два баскетбольні та два гандбольні майданчики, спортзал. Матеріально-технічна база закладу якраз підходить для забезпечення спортивного нахилу. Крім того, на площі 3 гектари землі є можливість розвиватися. Ось уже шостий рік у Бичкові проводиться турнір дитячого футболу імені Івана Яремчука. І саме на базі нашої школи проводяться ігри. І саме проведення таких заходів підказує ту ідею, що її треба удосконалювати, розвивати. Ми прекрасно розуміємо, що дитячий футбол – це найкраще капіталовкладення в наших дітей. Це є здоровий спосіб життя і майбутнє нашої держави – здорові діти, здорова нація. Тому виникла ідея майбутній спортивний заклад назвати іменем Івана Яремчука. Виходить із селища, зробив спортивну кар'єру, 2 роки грав за «Динамо Київ», отримав багато нагород. Щоб відродити славу, колишню футбольну славу, як Закарпаття, так, зокрема, і Бичкова, тому що добре пам'ятаємо, як після війни, в 50-ті роки, було брак кваліфікованих футболістів, то якраз закарпатські футболісти. Якраз закарпатці прославили іменно український футбол, не лише український, а вже і ходили у збірну Радянського Союзу. Ми добре пам'ятаємо і Йосипа Саба, і Турянчика, і Федора Медведя. Ну, а останній Івана Яремчука, Василя Раца. Заслужений майстер спорту з футболу Іван Яремчук долучився до реалізації ідеї створення спортивної академії у рідному селищі. Звідки починається у нас футбол і хороші футболісти на Україні? Де візьмуться, якщо не в селах десь, не в Закарпатті? Всі умови є для цього, тільки потрібно люди, які ентузіасти, які люблять футбол і готові вкладати невеликий кошт. Тут не треба мільйони доларів.
треба, звісно, ремонт зробити там, штучні площадки построїти і так далі. І, ну, територія велика, місце хороше, тому будемо розмовляти. Управління освіти підтримало реорганізацію закладу в школу з поглибленим вивченням окремих предметів. Є рішення районної ради про реорганізацію. Наразі працюють над статутом, аби представити на розсуд депутатів на наступній сесії Рахівської районної ради. Стежками опришків на Рахівщині пройшов особливий велофестиваль. Цьогоріч позмагатися могли ще зовсім маленькі велолюбителі віком до 6 років. Детальніше про спортивний захід розкаже Яна Шершун. Перед будинком культури в Рахові вранці людно ще пак на центральній площі міста проводять велозаїзд для дітей віком від 2 до 6 років. Проте азарт вирує не дитячий. Команда спортсменів стартувала хронометристи Железініші. Це команда на біговелах. Тримайте їх. О, нічого стійко. Бо я перегнали всіх учасників. Діти – наше майбутнє, кажуть організатори велозаїзду, а тому чим швидше привити їм любов до спорту, тим краще. Саме тому й вирішили долучити до змагань таких юних спортсменів. Придумалося це для наших дітей, для того, щоб їх посадити на велосипеди, тому що місто Рахів – воно гірське місто, а на велосипедах у нас практично на гірських ніхто не катався ще років 5 назад. Ми побачили в других регіонах, особливо за кордоном, що це масовий вид спорту, чому би ми не могли посадити своїх дітей на ці велосипеди. Пропаганда здорового способу життя серед широких верств населення та розвиток велоспорту в регіоні – така головна мета заходу. Веломарафон, до речі, розрахований на 4 дні. З дитячих змагань він лише розпочався, а далі вже дорослі мали можливість спробувати себе на гірських веломаршрутах Рахівщини. Після обіду буде в нас старт, нова програма в Рахові ще не було, це олімпійський вид крос-кантрі. А в суботу і неділю буде вже традиційні перегони марафонські, але також ми в цьому році їх зробили не такими, як раніше. Це будуть 2-денні перегони і можуть приймати участь у них як люди з дуже низькою технічною підготовкою, новачки зовсім, так і висококласні гонщики. Одна частина йде величезний круг, такого ще в Україні не було. 87 кілометрів з набором висоти 3000 метрів аж на гору Герешаска і звідти на Косівську поляну. А другі будуть стартувати в рамках парку Буркут, маленьку трасу 10-кілометрову. А 27-го числа всі разом, всі 126 чоловік будуть проїжджати по центру і їхати на полонину Думен, а звідти на Косівську поляну і фінішувати в Рахів. Цьогоріч, до речі, у змаганнях бере участь рекордна за роки проведення веломарафону кількість учасників – 126. Змагання отримали статус міжнародних. До нас приїжджають спортсмени з різних країн Європи. Вони із задоволенням беруть участь у цих змаганнях. Протяжність нашої траси біля 86 кілометрів. Перепад висоти сягає до 3000 метрів по наростаючій. Цього року трасу ми змінили, вона стала ще більш складною і цікавішою водночас. Організатори заїзду сподіваються, що наступного року кількість учасників ще більше зросте, також розшириться перелік країн, представники яких братимуть участь у велозаїзді. Вода цвіте. Щороку влітку деякі водойми Закарпаття більше нагадують болота, аніж озера. То чи варто їх чистити? Чи всі водорості негативно впливають на річкову флору та фауну, з'ясовувала Яна Шершун. Влітку на Закарпатті деякі річки більше нагадують болото. Причина – у цвітінні води. Масовий розвиток фітопланктону викликає зміну кольору води та погіршує кисневу забезпеченість. Ці процеси пожвавлюються ще й наслідок того, що до річки потрапляють миючі засоби. Адже наші співгромадяни у багатьох населених пунктах по сьогодні у річках миють автомобілі, а подекуди ще й одяг перуть. Цвітіння води проявляється в зміні забарвлення води внаслідок масового розмноження мікроскопічних водоростей. Потрапляння у водойму синтетичних миючих засобів чи фосфоромістких добрив – одна з причин цього явища. І цей процес не лише естетично непривабливий, а й досить небезпечний для деяких річкових мікроорганізмів та істот. Для любої водойми водорості – це погано, тому що вони змінюють кисень, кількість кисню у воді, це впливає на ті рибки, бо рибка до кисню дуже чутлива, і якщо там менше кисню, ніж навіть для риби є норми більш жорсткі, ніж для людини, для питної води, по деяким параметрам, в тому числі і по кисню. Це дуже погано. То, що гниє у воді,
Це є дуже недобре для води. Яскраво-зелене цвітіння є результатом розмноження синьо-зелених водоростей, які фактично є бактеріями. Проте сказати, що всі водорості є ознакою того, що річка забруднена, не можна. Навіть навпаки, це свідчення того, що природа справляється з покладеними на неї завданнями, тобто йде органічна очистка води. Але спеціалісти кажуть, що позитивно на водойму впливають бурі водорості. Насправді водорості відіграють позитивну екологічну роль і функцію воді, оскільки вони очищують водойму від різних продуктів, включаючи навіть ті нафтопродукти, які можуть нижче або вище річки скинути якісь підприємства або якісь заводи. Якщо ви бачите водорості, особливо бурі водорості, в цьому потрібно вже так само фахівець повинен розбиратися, це є плюс. Тобто це означає, що ваша річка все справляється з тим рядом завдань екологічних небезпек, яка на даний момент її оточує. Але це не є критична якась картина. Але це не означає, що річку не треба періодично чистити. Річки треба чистити, оскільки ми знаходимося досить часто у паводкових ситуаціях. Цими відповідні служби займаються – чищення самих русел річок. Зі слів спеціалістів, екологи проводять планові перевірки вмісту шкідливих організмів у водоймах. Проте зізнаються, що через низькі заробітні плати штат скорочується, а тому часто не встигають перевірити все. Це було останнє повідомлення випуску і вже у неділю у програмі «7 днів» дивіться про таке. День Незалежності Закарпаття відсвяткувало. Дочекались, Рахівщину газифікують, ботанічний сад, унікальні рослини. Це було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску. Дякую за те, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Миру вам та затишку в оселі. Побачимось на цьому ж каналі.